А в американському штаті Флорида з'явилися унікальні художники – шимпанзе та орангутанги. Картини вихованців із мапічого притулку американці розкуповують за тисячі доларів. Чому тваринам довелося взятися за пензлі? В наступному сюжеті. У цьому притулку для мавп у Майамі більшість із 48 вихованців – справжні творчі натури. Після тривалого життя із людьми чи експлуатації в індустрії розваг, шимпанзе та орангутанги потребували реабілітації. І для цього взялися за пензля. Серед них і відомий улюбленець поп-короля Майкла Джексона – Бабблз, який теж живе у притулку. Зараз йому уже 34. Полотнами незвичайних художників захопився власник місцевої галереї і вирішив влаштувати повноцінну виставку. Три місяці тому мене запросили у притулок на екскурсію. Тоді я вперше побачив картини шимпанзе. Дорогою додому я подумав, працівники хочуть розширити центр для мавп. Їм потрібні гроші. Чому б не зробити арт-шоу? Мавп'ячі роботи абстрактні та яскраві, а також недешеві. Деякі з них оцінюють у 2000 доларів. Та охочих повісити у себе у вітальні картину авторства орангутанга чи шимпанзе ціни не лякали. Чимало експонатів розкупили вже у першу годину виставки. Я дивилася на ці картини і думала, це ж просто надзвичайно. Але з іншого боку, хіба можна було очікувати іншого? Працівники реабілітаційного центру кажуть, для них головне, щоб вихованці були здоровими та активними. Тому усі виручені кошти підуть на благо притулку для приматів, які вже ніколи не житимуть у дикій природі і потребуватимуть турботи людей до кінця життя. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер.